Ключові виконавці угоди про асоціацію України з ЄС – президент, парламент, уряд, місцева влада і громадянське суспільство. Дізнаємося, що робить кожен з них. Президент на найвищому рівні веде політичний діалог з інституціями ЄС та державами-членами ЄС щодо виконання угоди. Він представляє державу та відстоює інтереси України на міжнародній арені. Президент має право законодавчої ініціативи, виносити на позачерговий розгляд парламенту євроінтеграційні законопроекти або ветувати проекти законів, які не відповідають угоді. Верховна Рада приймає закони, спрямовані на виконання угоди, ратифікує міжнародні договори з ЄС. Вона наглядає за виконанням угоди під час парламентських слухань, годин запитань до уряду, слухань у її комітетах. Комітет ВРУ з питань європейської інтеграції оцінює відповідність кожного законопроекту євроінтеграційним зобов'язанням України. Кабінет міністрів забезпечує виконання угоди. Для цього ухвалює власні акти та розробляє проекти законів. Керівництво процесом здійснює прем'єр-міністр, а міністри відповідають за окремі напрямки політики. Також в уряді є віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Він політично спрямовує міністерства та допомагає подолати розбіжності між ними. У секретаріаті Кабміну є спеціальний урядовий офіс з питань координації європейської та євроатлантичної інтеграції. Він планує та моніторить виконання угоди, проводить експертизу проєктів актів на відповідність праву ЄС, організовує переклад актів ЄС. Місцеві органи влади залучають до виконання угоди в рамках транскордонного співробітництва, реалізації проєктів міжнародної допомоги та інформаційної діяльності. Вони також відповідають за впровадження на місцевому рівні тих законів та актів, що приймають парламент та уряд для виконання угоди. Громадські організації здійснюють експертизу державної політики та представляють позиції суспільних груп щодо шляхів виконання угоди. Вони готують звернення та аналітичні звіти для урядовців, беруть участь у публічному обговоренні проєктів актів і засіданнях громадських рад. Однак виконання угоди неможливе без звірки годинників з ЄС. Спільні органи Асоціації Україна-ЄС щорічно моніторять виконання угоди, щоб підтвердити досягнуті результати та визначити подальші кроки. На високому політичному рівні – за участю президента України на саміті Україна-ЄС. На виконавчому рівні – за участю урядовців на Раді Асоціації та Комітеті Асоціації. На консультативному рівні народні депутати зустрічаються з європарламентарями на парламентському комітеті асоціації, а представники профспілок, організацій роботодавців та громадського сектору об'єднані в платформу громадянського суспільства. Співпраця усіх виконавців угоди потрібна, щоб її впровадження стало пріоритетом для всіх органів влади.